Легше запобігати, ніж лікувати. У Дніпрі відкрили центр знань з неінфекційних захворювань. Серцево-судинні, онкологічні, легеневі захворювання та діабет. Нині в Україні ці недуги – головна причина передчасної смертності. Зокрема, на Дніпропетровщині 62% смертей фіксують через серцево-судинні патології. У центрі навчатимуть, як протидіяти поширенню небезпечних недуг. Лекції та семінари проводитимуть для медиків, освітян і тих, хто хоче популяризувати серед мешканців регіону здоровий спосіб життя. Як боротися з невидимим ворогом, розповідають у Дніпропетровському центрі знань з неінфекційних хвороб. Нині чи не кожен українець у зоні ризику неінфекційних захворювань. Нездорове харчування, малорухливий спосіб життя, паління, алкоголь. Не просто список шкідливих звичок. Все це – збудники небезпечних хвороб. Неінфекційні захворювання вкорочують життя українців. Через них середня тривалість життя в Україні на 10 років коротша, ніж у Європі, говорять лікарі. Це не тільки навантажує медичну систему, це навантажує кожну сім'ю, кожну родину. Коли стається випадок ішемічного інсульту чи інфаркту міокарда. В Україні нових випадків інсультів кожного року до 130 тисяч. Найкращий спосіб боротьби з неінфекційними захворюваннями – не лікувати їх, а профілактувати, говорять у Дніпропетровському центрі знань з НІЗ. Вберегтися від небезпечного діагнозу допоможуть прості дії. Щоб не дати НІЗ жодного шансу, треба постійно слідкувати за своїм тиском, рівнем холестерину, глюкози в крові, вагою. Фактори ризику не повинні перевищувати норму. Я багато бачу, що наші люди, от знаєте, вони звикли до лікування вже наслідків. А мені б дуже хотілося, щоб люди були освічені у тому, як вести здоровий спосіб життя, як саме запобігати захворюванню, а не лікувати вже наслідки цього захворювання. Дніпропетровський центр знань з неінфекційних захворювань – ініціатива україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Розпочали 2 роки тому і вже мають результати. Так у Васильківській та Софіївській громадах створили мобільні медичні команди. Вони пішли шляхом створення мобільної команди для обслуговування маломобільних пацієнтів і тих територій, де в них немає медичних працівників. Сьогодні такі ще явища є на території області. Вони створили мобільні команди, закупили медичне обладнання, які вони вважали за необхідним для роботи цих команд. І зараз вже працюємо. А у Покровській громаді реалізовують програму для дітей. Розповідають не лише про небезпечні неінфекційні хвороби, а й відволікають від жахіть війни. Для малечі влаштовували заняття з досвідченими тренерами, заохочували подарунками, займалися арт-терапією. Дуже вразило, одна із дітей намалювала малюнок, де збиває м'ячем ракету. Це взагалі було зворушливо, тому що діти відчувають те, що відчуваємо саме ми. Повномасштабне вторгнення Росії на територію України наклало відбиток на емоційне здоров'я і дорослих українців. З 24 лютого до списку найпоширеніших неінфекційних захворювань приєдналися ще й психологічні та психічні розлади. У зв'язку з ситуацією в країні, звичайна психологічна, психіатрична, психологічна допомога теж дуже потрібна людям. Боротьба зі стресом, боротьба з наслідками людей, які пережили бойові, присутність бойових дій. Вона дуже сказалася на стану здоров'я людей. Саме тому зараз у Центрі знань з НІЗ зосередилися на боротьбі зі стресами. Перший крок – організували тренінг для журналістів. На ньому говорили, як впоратися з емоційними потрясіннями та тривогами в роботі. Окрім тренінгів, у центрі проводитимуть лекції та семінари, влаштовуватимуть консультації, підтримуватимуть медичні та освітні проєкти. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».